Вітаю вас в ефірі «Тема дня». У Рівненській області територіальні громади розпочали встановлювати вуличні камери спостереження. З якою метою їх встановлюють і яка від них користь? Чи не порушує це відеоспостереження права людей? І чи справді таке відео може допомогти знайти порушника закону? Про це ми сьогодні говоримо у програмі «Тема дня» із заступником начальника Головного управління Національної поліції в Рівненській області Русланом Стрельбіцьким. Доброго вечора, пане Руслан. І перш ніж розпочати розмову, пропоную переглянути сюжет моєї колеги Тетяни Гочмановської. Село Зоря Рівненського району відтепер під відеонаглядом 12 камер. Вони фіксують усе, що відбувається не лише у центрі населеного пункту, а й на його околицях. Адже саме там утворилось кілька стихійних сміттєзвалищ. Ну не везла ж людина з Клевання чи Зорєва сюди сміття, правда? Навіть я впевнений, що з центру Зорі не везли сюди сміття, а тільки були найближчі вулиці. Ну це нам теж вже надоїло, оцей. Бачите, що робиться. Пані Любов стверджує, що люди звозять сюди сміття не один десяток років. Односелець Павло, який живе поруч з цього місця, не приховує свого методу боротьби із непотребом. Оце я часом йду, візьму спеціально, підпалю, хай горить. Що згорить, а так воно що? Це тут вже гори такі, що ой-ой-ой були вже. У сільраді сподіваються, що встановлення 3 відеокамер у районі сміттєзвалищ дозволить поступово очистити навколишню територію. По-перше, камери мають режим нічного бачення. По-друге, тих, кого піймають, штрафуватимуть на 1700 гривень та вимагатимуть прибрати викинути. Онлайн трансляція ведуться записи, і ми можемо в будь-який час спостерігати не тільки за тим, хто викидає сміття, але і за тими правопорушеннями, які існують у нас. Ці камери будуть під'єднані до нашого дільничого. До речі, понад 2 тижні тому одна із камер допомогла розкрити у Зорі дрібну крадіжку. Чоловік забрав від монумента корзини для квітів. По відео встановили, що це місцевий житель. Влада проситиме у суду призначити йому громадські роботи – прибрати біля того ж пам'ятника. Це нам дає можливість пред'явити особі візуальну ситуацію, де вона скоює злочини, в подальшому ну нікуди діватися особі, вона змушена визнати свою провину. І, в принципі, для судді це має значення для прийняття його рішень. Буквально десь до 5 злочинів ми розкрили завдяки ним. Тетяна Гочмановська, Іван Марчук, Роман Шикунець, Костянтин Гнітецький. Тема дня. ЮА Рівне. Отож, пане Руслане, перш за все, чи є встановлення отаких відеокамер допомогою і підтримкою у роботі поліції? Звичайно. Це практика запроваджена не тільки в нас в Рівненській області, вона ж ця практика поширена в багатьох областях України. Ця практика давно існує у нас за кордоном. І система відеоспостереження значно полегшує роботу не тільки поліції, а роботу полегшує як і органи місцевого самоврядування, так і саме комунальним службам. Бувають різні випадки, і та інформація може передаватися в залежності від того, виникла пожежа в службі надзвичайних ситуацій, десь погіршується стан здоров'я в людини, швидкій медичній допомозі. Це комплекс тих заходів встановлений з метою забезпечення безпеки громадян і надання в своїй сфері десь тих чи інших поліцейських послуг. Скажіть, будь ласка, скільки на сьогоднішній день у Рівненській області встановлено таких камер? Ну, якщо взяти станом на сьогодні, ця цифра постійно змінюється, тому що процес іде безперервно. На даний час десь встановлено 162 камери відеоспостереження. Активно на даний час камери відеоспостереження встановлюються в обласному центрі. В основному камери відеоспостереження встановлені у нас і в районних центрах. Активно почав працювати в цьому напрямку Рівненський район, як ми бачили, село Зоря. В цілому там до кінця року ми плануємо встановити 69 камер відеоспостереження. І якщо взяти в цілому, щоб працювала система відеоспостереження, повинно якесь системне обладнання, програмне забезпечення. В нас в перших числах червня ми плануємо відкриття ситуаційного центру ГУНП Національної поліції в Рівненській області. Мета і функціонування цього центру – це буде якісне надання поліцейських послуг. Що сюди входить? Сюди входить декілька функцій поліції. Це, зокрема, лінія 102, де працівники поліції приймають повідомлення до громадян про кримінальні правопорушення та інші події. Це і робота диспетчерів з координації дій сил і засобів, які залучаються в системі єдиної дислокації. Це і патрульна поліція, яка працює у нас на території області.
Це і групи реагування патрульної поліції, які працюють в нас у відділах, відділеннях поліції. Це і поліція охорони, Національна гвардія України, яка безпосередньо контактує з населенням, в першу чергу залучається до реагування на ті чи інші злочини, які трапляються на території області. Також в роботу ситуаційного центру в нас входить і організація служби чергової частини, і безпосередньо аналітики, які будуть працювати з системою відеоспостереження, яка буде функціонувати у нас з моменту відкриття ситуаційного центру на території області. Тобто відеоспостереження іде як одна із складових, скажімо так, у роботі ситуаційного центру. Скажіть, будь ласка, чи спонукаєте ви якимось чином громади встановлювати камери відеоспостереження? Чи це ініціатива безпосередньо територіальної громади і керівництва? Ми, в свою чергу, визначаємо місця масового скупчення людей, визначаємо місця найбільш ускладнені в складі оперативної обстановки, доводимо цю всю інформацію до голів сільських селищних рад, до голів об'єднаних територіальних громад, до голів районних державних адміністрацій. Є колосальна підтримка голови обласної державної адміністрації. Неодноразові наради, презентації, брифінги були по цьому питанню. Керівники громад розуміють нагальність цього питання, йдуть нам на зустріч. От. І в подальшому ми ще плануємо розвиватися в зв'язку з тим, що до кінця року, наприклад, ми встановлюємо до 300 камер відеоспостереження. Ми будемо йти виходити з пропозицією щодо встановлення камер відеоспостереження у школах, дитячих садочках, вищих навчальних закладах з метою забезпечення безпеки дітей. Ми будемо показувати, як працює ця система, як вона допомагає забезпечити безпеку людей. От, розуміючи складність тої чи іншої ситуації і оперативності реагування на ті чи інші правопорушення, громади розуміють необхідність встановлення цих систем відеоспостереження, і спільно з ними ми приходимо до певного консенсусу і встановлюємо ці камери спостереження на території області. На вашу думку, такий відеоконтроль, наскільки він є законним? Адже чи не порушуються таким чином, скажімо, права людей, які просто спокійно проходять вулицею? Я почну з того, що ми хочемо закласти базове в систему відеоспостереження. Це ми встановлюємо двох типів камер відеоспостереження. Це камери для щитування номерних знаків і обзорні камери там, де в місцях масового скупчення людей. Які ми складаємо програми, які функції ми хочемо бачити і що ми хочемо отримати. Це розпізнавання номерних знаків в автомобілі, розпізнавання кольору автомобіля, марки і моделі. І збереження цієї інформації ми можемо архівувати її до 2 років. Також фіксація порушень правил дорожнього руху. Далі хочемо бачити ідентифікацію осіб при значному скупченні людей. Віддалення керування нам дозволить можливість ідентифікувати особу. От. Крім того, програмою буде передбачено, що якщо, наприклад, деякий час якийсь предмет, сумка чи там коробка, яка залишена без нагляду, сама програма нам буде показувати, що от є небезпечний предмет, ми направляємо наряд поліції і з'ясовуємо, є там вибухівка чи немає. От, прошу таким чином відповісти працює. Мені на питання, законно чи незаконно на ваше питання, таке спостереження? Ми не здійснюємо приватну зйомку, все відеоспостереження здійснюється в онлайн-режимі, і ми працюємо безпосередньо з камерами і з тим програмним забезпеченням, яке ми встановили, які перед цим я вам озвучив. Тобто, приватна особиста недоторканність особи, вона не порушується. Ми працюємо по факту, що сталося, і згідно тої події, яка сталася, ми або розшукуємо автомобіль, або ту особу, яка скоїла те чи інше правопорушення, або була причетна до події, або стала свідком чи учасником того чи іншого. Пане Руслане, в нас зараз на телефонному зв'язку є адвокат Олександр Бражніков, і ми хочемо почути і його точку зору з приводу відеоспостереження. Слухаємо вас. Доброго вечора. Доброго вечора, пане Олександре. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте, власне, оце встановлення відеоспостереження, наскільки це є законно і чи не порушуються права людей? Ну, ця традиція до нас прийшла із більш розвинутих демократій, тому ми вже начебто апріорі вважаємо, що це допустимо. Але наше законодавство передбачає можливість збирання інформації про особу тільки з певного дозволу або з дозволу самої особи. Тому якщо говорити про законність таких заходів, про які сьогодні мова йде у передачі, то перш за все громадськість повинна бути проінформована, в якій зоні знаходяться ці камери, як вони в ту зону попадають і що може бути зафіксовано із їхніх дій. Якщо такі заходи будуть забезпечені, то можна вважати такі заходи допустимими і такими, що не порушують права людей. Якщо людина не хоче бути зафіксованою, вона у даній зоні з'являтися не буде, і тому вона таким чином буде захищати свої права.
Я сподіваюся, пан Олександр в нас ще залишається на телефонному зв'язку, але дуже хочу почути від вас, пане Руслане, скажіть, будь ласка, чи попереджуються громадяни і яким чином будуть попереджуватися про те, що відеофіксація існує? Чи думали ви про це? По відкриттю ситуаційного центру буде поширена інформація в засобах масової інформації, де саме встановлено камери відеоспостереження, і в процесі їх встановлення ця інформація аналогічно буде доводитися до населення. Тому що цей процес безперервний, і сьогодні ми не можемо надати ту кількість, наприклад, ми надали, що камери стільки є, а ця інформація буде постійно поновлюватись, і вона буде доведена до населення через засоби масової інформації або запит на публічну інформацію до Головного управління Національної поліції в Рівненській. Скажіть, будь ласка, чи не розглядали ви варіант, скажімо, встановлення якихось попереджувальних табличок для громадян, які мешкають на певній території, що тут, скажімо, з цього місця розпочинається відеоспостереження? Для прикладу, візьмемо обласний центр, де буде встановлено більше 80 камер відеоспостереження, а надалі ми плануємо ці камери і впроваджувати і в ОСББ, і в школах, і так як я вже подальшому продовжував. Немає доцільності встановлювати табличку, тому що ми прагнемо до того, щоб обласний центр, інші населені пункти, що районного значення, сільські, селищні ради максимально були прикриті відеоспостереженням з метою забезпечення безпеки громадян. І тобто доцільності встановлення якісь там знаків інформаційних табличок, де встановлені камери відеоспостереження, немає потреби. Я вам дякую. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи достатньо буде попередження через засоби масової інформації? Наскільки досконала така система? Ну, я не думаю, що цих заходів буде достатньо, оскільки не всі особи користуються тими ресурсами, про які сьогодні йде мова. І мені здається, що якщо вже громада береться за таку роботу і використовує такі засоби, то інформування населення повинно відбуватися в більш широкому плані. По-перше, про це повинно бути доведено особам, які працюють або навчаються в колективах. Це повинні знати органи місцевого самоврядування і певним чином вивішувати десь про це якісь повідомлення. Які форми, які будуть застосовані, це не дуже має велике значення. Головне, щоб кожен, хто знаходиться на території даної громади, міг дізнатися, а це вже його воля, чи цікавитися, чи ні. Головне, щоб ця інформація була йому доступна. І якщо він хоче про це дізнатися, щоб це не створювало йому проблем, як цю інформацію добути. Вона повинна бути або наглядною, як ви кажете, таблички якісь, або доведена таким чином до широкого загалу, який би не викликав би сумніву у разі постановки питання про порушення прав людини. Ще одне, скажіть, будь ласка, чи може це стати підставою для подання до суду, скажімо, про порушення? Звичайно. Будь-яка людина має право, якщо вона вважає, що її право, в тому числі на захист власної інформації, порушене, може звернутися до суду, але тоді тягар доведення того, що вона зазнала якихось втрат від даної процедури, вона повинна бути довести сама. І ще одне, скажіть, будь ласка, чи може, на вашу думку, з юридичної точки зору, відео із камер відеоспостереження бути використане як доказ у суді? Я не думаю, що громада ставить перед собою задачу збирання доказів у кримінальних провадженнях, оскільки в традиціях кримінального провадження такі засоби відсутні, оскільки такі докази не будуть відповідати критерію належності і допустимості, хоча можуть бути достовірними. Ми можемо бачити всі на екрані певну людину, але використати цей доказ у кримінальному провадженні буде дуже важко, оскільки всі докази мають силу, коли вони збираються після відкриття провадження, ну і ще багато є вимог до цього. Тому я не думаю, що тут треба говорити про те, що це якимось чином буде допомагати доводити чиюсь вину в суді. Інша річ, коли мова йде про встановлення певних фактів або обставин, або визначення певних осіб, які були на місці події, це, звичайно, буде доброю допомогою нашим органам у викритті правопорушень і встановленні об'єктивно тих обставин, які мали місце. Пане Руслане, скажіть, будь ласка, чи погоджуєтеся ви із думкою адвоката Олександра Бражнікова? І чи насправді, от перш за все, чи можуть бути такі матеріали використані в суді як доказ? Звичайно, з думкою я повністю погоджуюсь, тому що це є недоторканність особи. От, і в процесі доказування під час розслідування кримінального провадження, звичайно, значно полегшить роботу слідства те чи інше відеоспостереження, яке буде знято в рамках розслідування кримінального провадження. У мене ще одне запитання до адвоката Олександра Бражнікова.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи є гарантії, що відео з таких камер відеоспостереження не потрапить до третіх осіб? Потрапить обов'язково, оскільки за такою інформацією полюють не тільки журналісти, а й особи, які можуть це використати у своїх цілях. Тому і оце попередження, про яке я говорив раніше, повинно бути настільки доступним, щоб людина, яка не хоче потрапити в такий спосіб фіксації її особистого життя, вибирала інші місця, де вона хоче, щоб її не бачили і не фіксували її там перебування. Тому використати це захоче будь-хто, оскільки інформація, як казали філософи, вона коштує грошей. І будь-яка інформація може бути корисна для когось, і хтось може її збирати для того, щоб поділитися з тими, хто в ній зацікавлений. Тому вирішальним фактором, як я вже і казав, це інформування громадян, які повинні свідомо або знаходитися в зоні, де вони можуть бути зафіксовані, або уникати цих місць з метою захисту таємниці свого особистого життя. Спасибі, пане Олександре. Нагадаю телеглядачам, це був адвокат Олександр Бражніков. Пане Руслане, скажіть, будь ласка, як буде захищатися інформація із камер відеоспостереження? Чи розглядали ви взагалі такий варіант? Щоб ми собі розуміли, все обладнання, яке закупляється, камера відеоспостереження і системне обладнання, воно його купляють за кошти органів місцевого самоврядування, і воно перебуває в них на балансі. І все системне обладнання буде перебувати безпосередньо в органів виконавчої влади місцевого самоврядування. Безпосередньо поліція користується даною системою, користується даним програмним забезпеченням. В разі того, щоб, от, якщо ми розуміємо для себе, інформація зберігається, наприклад, може зберігатися до 2 років при щитуванні того чи іншого номерного. Де вона буде зберігатися? На певних серверах, які будуть перебувати на балансі в приміщеннях, визначених органами місцевого самоврядування. Тобто це буде зберігатися не в органах поліції. Але тобто насправді немає гарантії того, що не буде ця інформація десь, гарантія, ну, грубо кажучи, злита. Гарантія є, тому доступ до сервера ми маємо через систему, через певне програмне забезпечення. Якщо нам необхідно зібрати якусь певну інформацію, ми цю інформацію будемо збирати на основі доручення органу дізнання безпосередньо слідчого, так, по тих чи інших певних характеристиках, ознаках з метою ідентифікації особи чи транспортного засобу. Скажіть, будь ласка, кому належить, власне, ідея встановити таку систему? Коли вона розпочалася на Рівненщині? І наскільки вона дороговартісна? Безпосередньо почали активно ми вже займатися програмою «Безпечним містом» з встановленням програмного забезпечення. В 2017 році, фактично, ми працюємо рік, за рік ми вже напрацювали до 162 камер відеоспостереження. За ініціативою Головного управління Національної поліції, за колосальної підтримки, як я вже говорив, обласної державної адміністрації, обласної ради, фактично ми почали розвиватися, почали рухатися в цьому напрямку. Наскільки це дороговартісний проєкт? Ми не вибираємо якусь певну фірму, яка встановить те чи інше програмне забезпечення, в зв'язку з тим, що воно є різне, є різні технічні характеристики. Вартість камер відеоспостереження може коливатися якісно від 10 до 25 тисяч гривень і так далі, тому подібне. Але ми йдемо з таким принципом, щоб встановити якісне обладнання, щоб воно працювало не один рік, от, і ми могли якісно на ньому працювати. Тобто ви рекомендуєте, скажімо, органам місцевого самоврядування придбати ту чи іншу камеру, чи те чи інше обладнання з відеоспостереженням? Так, да, я рекомендую, і рекомендую, щоб ця система працювала не тільки в певній сільській селищній раді з виведенням монітору в сільську селищну раду і монітору в кабінет дільничного офіцера поліції, в зв'язку з тим, що крім цих осіб, коли скоюється кримінальне правопорушення, вони можуть тільки зняти відео, от, але сама програма не працює. Коли вже вона виведена до нас на ситуаційний центр, є певне програмне забезпечення, коли сама програма показує, що, наприклад, є зникнення дитини. Ми цю дитину ідентифікували, закинули в програмне забезпечення, і по тих камерах, де вони встановлені, ми можемо побачити, пересувалася в певний період часу, в певному місці ця дитина, чи її там не було взагалі, що значно полегшить нам роботу. А коли безпосередньо камера відеоспостереження сервером стоїть і без програмного забезпечення, це потрібно переглядати повністю відео, і сама система не працює, тільки працює на основі того чи іншого перегляду. Тобто відеоспостереження, якщо я правильно розумію, зберігається в органах місцевого самоврядування, і ви берете необхідну інформацію тільки у випадку, коли виникає якась, скажімо, надзвичайна ситуація?
Ситуації можуть бути різні. Може виникнути, наприклад, якась пожежа, йде задимлення. Програма нам показала, що виникла пожежа в тому чи іншому місці. Ми сповіщаємо органи ДСНС, які в першу чергу реагують на те чи інше повідомлення, без повідомлення того чи іншого мешканця, який проживає на тій чи іншій території. Разом з тим, якщо продовжити те, що ми вже розпочали, якщо насправді якась інформація про людину, яка б не хотіла б знати, не хотіла б, щоб ця інформація десь потрапляла до третіх осіб, все ж таки потрапляє до них, до кого може апелювати людина, кого вона може звинувачувати у такому випадку, хто відповідає за збереження цієї інформації? Якщо інформація попадає в публічний доступ, звичайно, людина повинна звертатися до нас, до Головного управління Національної поліції, ми по цих фактах будемо проводити перевірку і давати дії тим чи іншим посадовим особам і встановлюють джерело, звідки надійшла та інформація і попали відкритий доступ до третьої особи. Скажіть, будь ласка, відео ви берете тільки у разі потреби. Хто матиме до нього доступ, скажімо, в органах місцевого самоврядування? Хто контролюватиме ці процеси? Для цього потрібно наймати якихось окремо осіб? Обладнання стоїть в органах місцевого самоврядування. Доступ до відео мають тільки працівники поліції. Це працівники поліції, які в нас в ситуаційному центрі затверджений певний штат, проведений певний конкурс, відібрані аналітики, які вміють працювати і можуть працювати з цією системою, і вони безпосередньо відповідають за якісне її функціонування. Пане Руслане, водночас це ми говорили про проблеми, які можуть виникнути із обладнанням відеоспостереження. Чи можете ви назвати позитивні приклади, коли от насправді камери відеоспостереження допомогли чи виявити злочинця, чи розкрити злочин, чи правопорушення? Звичайно, такі факти в нас, наприклад, останні факти – це по Здолбунівському районі, де був факт ДТП з зникненням з місця події, де за допомогою камер відеоспостереження, які вже підтягнуті до соціального центру, нам вдалося швидко встановити і затримати ту машину, яка скоїла ДТП. Цей ряд йде адміністративних правопорушень, які зараз у нас камери встановлені на території обласного центру, інформація передається працівникам патрульної поліції, які вчасно реагують і припиняють ті чи інші адміністративні правопорушення. Робота йде, вона буде нарощуватись, вона буде вдосконалюватись, ми будемо розвиватися. Я думаю, за допомогою відеоспостережень ми значно забезпечимо безпеку населення в цілому на території міста і області. Спасибі за те, що прийшли сьогодні на цю розмову, що розказали стільки позитивної інформації. Будемо сподіватися, що насправді і громади, і громадськість будуть мати з цього зиск і користь. Дякую вам за участь у програмі. Це була програма «Тема дня». До побачення.